Іди на другий поверх. Глянь, чи чисто на горі. Справедливості. От і пішли. Така, двері на ключ. Ви не будете зачиняти? А навіщо? Тут все безпечно. А коли Каріночка прокинеться? Як із хати вийти? Що, чекати, доки ми з базару повернемось? Може, і так. Я просто звикла жити у місті, де на кожному кроці небезпека. У нас все спокійно, як у моєму дитинстві, коли я приїздив до своєї бабусі. Як-небудь я вам це розповім. Доброго дня, сусіди. Добрий день. Добрий день. Такі сусіди привітні. А? Там щось сталося. Ага. Доброго дня. Доброго дня, Марія Іванівна. Що сталося? Ой, де який же він добрий. Мирослава Івановичу, до Самойлових вночі вдерлися до будинку, пограбували. А найстрашніше, що вони вбили їхнього синочка Тімочку. О, Господи, як вбили? А ось і наш дільничий. Володю, що трапилося? Ви, Мирославе Івановичу, ніколи не думав, що на моїй дільниці таке можливо. Розповідаю, як є. Грабіжник вдерся в будинок через гараж. Вимкнув сигналізацію. Він дуже добре підготувався. Знав, де розподільчий щиток, сейф. Усю родину він зв'язав скотчем, позаклеював їм роти. А маленький хлопчик задихнувся. Коли грабували будинок Самойлових, ми з Каріною спокійно спали на сусідній вулиці. А якби грабіжник вирішив проникнути у будинок долі? Слідство триває. Ти знаєш, який це затяжний процес. А ти знаєш, що чим далі, тим менше шансів знайти вбивцю. Ну, добре. Хочеш, поїдемо до родини цього хлопчика і запропонуємо свої послуги у розслідуванні? Хочу. Що, зараз? Зараз? Поїхали. Добрий день. Мене звати Наталя Дзюбенко. Це мій колега Вадим Зорін. Ми приватні детективи. Ми гостювали на сусідній дачі, коли сталася ця жахлива трагедія. Що вам від нас треба? Хочемо запропонувати вам допомогу. Знаєте того, хто причетний до смерті вашого сина? Ніяких приватних детективів. Я не зв'язуюся з самозванцями. Вітя, будь ласка. Ну, навіщо так? Поліції ведеться слідство. Вони знайдуть злочинця. Забирайтеся звідси. Вибачте, що потурбували. Нас просто вигнали. Цей Самойлов якийсь неадекватний. Ми просто хотіли допомогти. Ну, знаєш, важко звинувачувати людину в неадекватності, у якої вбили 5-річного сина. Кожен реагує по-своєму на стрес. Вибачте. Так, Дзюбенко. Ні, ще не поїхали. Добре, Іно. Зараз будемо. Повертаємося? Так. Віктор поїхав у справах, а Інна хоче, щоб ми зайшли. Це наче страшний сон. Мені здається, що я прокинуся і все добре.
Тімочка вбіжить до кімнати і обніме мене. Я вас дуже прошу, візьміться за розслідування. Я не вірю, що поліція когось знайде. Але ваш чоловік проти, аби ми долучалися. Вітя, він просто зараз сам не свій. Картає себе, що не зміг нас захистити. Ще Катя, наша дочка. Їй всього 10, а довелося таки пережити. Вона ні з ким не розмовляє. Я намагаюся якось її розрадити, обійняти, але вона мене до себе не підпускає. Ви можете розповісти усі деталі, що сталося того вечора? Так. Ми з чоловіком зібралися на вечірку до друзів. Але в останній момент все відмінилося. Ми приїхали додому. Діти вже спали, то я відпустила няню. Ми з Віктором вирішили побути вдвох, випити вина. Слухай, в мене влітку буде 2 вільних тижні. Давай візьмемо дітей та гайнемо на море. Їм же сподобалося в Хорватії. Ну, не знаю. Знову у воді киснути. Слухай, давай поїдемо в Париж. До Діснейленду. Там і Каті, і Тімоці буде цікаво. Знаєш, Люба, добре, відвезу вас у Париж. Почекай. Здається, світло зникло. На вулиці все нормально. То може в нас проблеми? Напевно, що пробки вибило. Я в гараж. Пішли за чоловіком у гараж. Так. Я спустилася вниз і побачила, що він лежить на підлозі. Потім отримала удар по голові і втратила свідомість. Дитями мене привів чоловік. Він опритомнів раніше. Іночко! Інно! Інно, ти мене чуєш? Як ти? Голова болить. Не знаю, я сам тільки звільнився, я ще не піднімався. Біжи до дітей. Я сама оближу. Коли я нарешті виплуталася із цього скотчу, я піднялася на гору до дитячої. Розумієте, я медик. Я намагалася його реанімувати. Але було марно. Мій син був мертвий. Десь о 4-й годині ми викликали поліцію. А скільки минуло часу з того моменту, коли був напад? Важко сказати. Ми не дивились на годинник. Але з того часу, як ми опритомніли, до того моменту, як піднялися на гору і побачили, я не знаю.
Мені здавалося, що пройшла ціла вічність. Вітя говорить, що минуло не більше хвилини. Хоча він може і помилятись, бо поки він піднімався до дитячої, він сам ледь декілька разів не знепритомнів. А ви не будете проти, якщо не буде на коленях? Так, звичайно, я все вам покажу. Ці двері ведуть на вулицю. Так. Виходить, грабіжник відкрив ці двері і пройшов до щитка. Так, тут перерізаний кабель, який веде у будинок. Схоже, грабіжник перерізав його, і щиток загорівся. Скажіть, будь ласка, у вас генератор є? Так, є, але він не одразу спрацював. Вітя пішов перевірити, а я за ним. І виходить, що ми самі спустилися в руки цього покидька. Потім він пішов на гору до дітей. Скажіть, а що грабіжник виніс з будинку? Все, що було в сейфі. Це у Вікторовому кабінеті. Ходімо. Схоже на роботу професіонала. Заряд чітко розрахований. Постраждали тільки дверцята. От я й думаю, що це був не просто грабіжник. А що значить не просто грабіжник? Я думаю, що цього покидька не найняли. Чомусь він звернув увагу лише на сейф. І зовсім не торкнувся мого діамантового кольє, яке було в комоді в спальні. А що було у сейфі? Кілька тисяч доларів і флешка з документами Віктора. Я впевнена, що звичайний грабіжник не звернув би на неї уваги. Я думаю, що це справа рук Вікторових конкурентів. А чим займається ваш чоловік? Віктор проєктує очисні споруди для переробки відходів. І кілька місяців тому він виграв тендер і заключив багатомільйонні контракти з китайцями. І це не сподобалось його конкурентам? Це не сподобалось директорові конкуруючої фірми Євгену Захарченку. І він погрожував Віті. На флешці була вся документація по проєкту. Тепер Віктор не зможе вчасно його передати, і контракт втратить свою силу. Доведеться виплатити величезні штрафи, фірма збанкрутує. Конкуренти досягнуть своєї мети. Ну що ж, мотив очевидний. Треба поговорити з цим Захарченком. Лягче, чисто на голові. Тіма. Грабіжник вдерся в будинок. Усю родину він зв'язав скотчем. Він не дихає. Синочку! Тім! Я не вірю, що поліція когось знайде. Ніяких приватних детективів. Я не зв'язуюся з самозванцем. Я думаю, що це справа рук Вікторових конкурентів. Євгене, а скільки ви втратили, програвши тендер Самойлову? Багато. То був хороший контракт, але ми грали чесно. Ну, а Самойлов? Я вважаю, що він дав відкат китайцям. А влаштовувати напад на будинок Самойлова, викрадати флешку, документацію – це чесні методи? Вадиме, ви от розумна людина, а кажете таку маячню. Я вже активно почав пошуки нових можливостей своєї фірми. І вже підписав нові контракти. Ось договір з європейською фірмою. Там прибутки вдвічі більше, ніж повинні бути з китайцями. Так, але це не заважає помститися конкуренту. Повірте, викрадення документації – не мої методи роботи з конкурентами. Ще й таке жорстоке поводження з дітьми. Віктор учинив зі мною нечесно. Але він не заслуговує на таку жорстоку кару. Я йому дуже співчуваю. Захарченка зарано знімати підозри, але
Я йому довіряю. Він справив на мене позитивне враження. А якщо це не він, тоді хто? Не треба забувати, що це могло бути добре сплановане пограбування. І у грабіжника просто не було часу розбиратися, що лежить у сейфі. Так, якщо у сейфі виходить щось цінне і дороге. А давай ще раз оглянемо будинок Самойлових. Можливо, ми щось пропустили. Добре, я наберу Гіну. Алло. Добрий вечір, Інно. Вам зручно зараз говорити? Ми хотіли б ще раз до вас приїхати і оглянути будинок. Коли не буде чоловіка вдома? Коли? Ну, добре. Тоді завтра о 14:00 ми приїдемо до вас. До зустрічі. Скажіть, будь ласка, сигналізація теж до щитка підключена? Так. Вітя казав, що це в нас головний орган будинку. А це що? Схоже на шматочок від гумової рукавички. Ви тут прибирали? Ні, зазвичай у гаражі Вітя прибирає. Але він не одягає таких рукавичок. Можливо, це грабіжник зачепився? Якщо так, то у нас хоч щось є. Інно, а ми можемо поговорити з вашою дочкою? Як вона почувається? Не знаю. Катя дуже важко це все переживає, майже ні з ким не говорить. Але давайте спробуємо. Вона в вітальні. Привіт, Катрусь. Мене звати Наталя. Я приватний детектив і шукаю того негідника, який вбив твого братка. Ти бачила, хто це був? Це був чоловік? Катрусь, а ти можеш його описати? Він мене зв'язав. Я нічого не могла зробити. Я його не захистила. Тихо, маленька. Ти ні в чому не винна. Спокійно. Тебе ніхто не звинувачує. Народ, ну де ви ходите? Хіба вам не цікаво, що я знайшов? Нам дуже цікаво, розповідай. Так, сідайте, будь ласка, для початку. Наталю, ти ближче до мене, адже це твоя знахідка. А Вадим, чекай, буде далі від нас. Так, уважно тебе слухаємо. Отже, знайдений клаптик гуми – це шматочок рукавички. Це ми і так виявили. Зорі, не треба перебивати, мама не вчила, що це погана звичка. А так от, на внутрішній частині я знайшов відбиток. Чіткий? Тож, я не можу так працювати. Дзюбенко, скажи у тому своєму чоловіку, щоб він мене не перебував, бо... Ну, вибач його, будь ласка, він більше не буде. Ну, от що? Що я хотів? Ну, що ти хотів сказати? Що я знайшов відбиток і прогнав його по базі у поліції. І виявився, власник цього відбитка – Андрій Кравченко. Домушник зі стажем. Ось його портрет. Ну що, ми були праві. Це пограбування, яке закінчилося випадковим вбивством хлопчика. Ну що, треба передати усю інформацію слідчому, який веде цю справу. Ми намагалися хоч якось вийти на слід грабіжника. На скотчі, яким зв'язували родину, ми виявили лише відбитки Інни та Віктора Самойлових. Тож я вирішив, що грабіжник був у рукавичках. А той шматок з відбитком ми просто прохавали. Так що, дякую вам ще раз. Кравченка затримано. Стривайте, якщо нападник порвав рукавичку, то він мав залишити на скотчі, яким зв'язував дітей, свої відбитки пальців. Якась загадка. Цей Кравченко ніколи не працював один. У нього є напарник – Олег Мірецький.
Я думаю, що цього разу було так само. Мірецького, до речі, ми також взяли. Слухай, слідак, не треба нас на понт брати. Не знаємо ми ніякого Самойлова і в його будинку не були. Тоді ще раз питаю, де ви були в суботу з половини першої до третьої ночі? І хто може підтвердити ваше алібі? Я в такий час сплю. А ти, Андрюха? Я теж спав. Сам. Без тілки. Значить, алібі у вас немає. Тоді поговоримо інакше. Під час пограбування загинула дитина. П'ятирічний Тимофій Самойлов задихнувся від того, що йому заклеїли скотчем рот. Стоп, а ми тут до чого? А до того, громадянина Кравченко, що на місці злочину було виявлено фрагмент гумової рукавички з вашим відбитком. Ось висновок експертизи. Так що вам загрожує стаття не тільки за пограбування, а ще за вбивство. Ось тільки треба з'ясувати, зумисне чи незумисне. Начальнику, не гони, не було там дітей. Ага. Виходить, ви були в будинку? Ну, були ми в тій хаті, бо вважали, що нікого там нема, або сплять, бо не світилося. А коли той чувачело у гаражі з'явився, ми самі подофігели. Ви слово вибираєте? Ну, а що? Ми його тюкнули по голові і зв'язали скотчем, що там в гаражі валявся. Потім ще баба припхалася. Але дітей ми не чіпали. Я сам піднявся на другий поверх перевірити, чи хтось там є. У дитячі були лише розстелені ліжка. Дітей там не було. А де ж вони були? Та звідки я знаю? Певно, сховалися десь. Я подумав, малі можуть крик підняти, в мінтовку подзвонити. Ми тільки сейф підломили і звалили. Кравченко і Мирецький стверджують, що вони в очі не бачили дітей. А я думаю, що вони не планували нікого вбивати. Просто зв'язали дітей і заклеїли їм рот. А коли зрозуміли, що їм світить стаття за вбивство, почали все заперечувати. Я їм не вірю. Різник, давно його не чула. Привіт, Сашко. Як справи? Так, яка ще подруга? Інна Самойлова. І що? Так, зачекай хвилинку. І, так, Сашко, і що вона хотіла? Приходила за результатами експертизи тіла сина. І такий скандал мені вчинила. Слухай, я навіть не знала, що ти проводив експертизу. А з якого приводу скандал? Я виявив у крові її сина заспокійливе у великій кількості. А вона закатала мені істерику, що це неможливо, що її хлопчик не приймав транквілізаторів. Він був абсолютно здоровий. Дійшло навіть до того, що вона пообіцяла, що детективи Дзюбенко і Зорін зі мною розберуться. Поясни, будь ласка, своїй подружці. Так, Сашко, я зараз до тебе приїду. Бувай. Подумати тільки ще хвилину тому, я думав, що справа закрита. Угу. Поспішиш із висновками, людей насмішиш, Зорін. Все, я поїхала. Сашку, ну я обов'язково передам мені, що ти професіонал і не помиляйся із висновками. Вельми вдячний, бо ця істерика. Я все розумію, в неї трагедія, в неї дитина померла. Але у крові її сина дійсно були знайдені сильнодіючі седативні препарати. Препарати чи препарат? Там два види медикаментів. Але це не все. З трахеї хлопчика я дістав частинки якогось кольорового пуху. Дивись. Така, звідки цей пух? Навіть не уявляю. Це екзотика. Пух пташки марабу. Через те, що цей пух знаходився у верхніх дихальних шляхах, можна зробити висновок, що хлопчик вдихнув його перед смертю.
Так, а ця інформація змінює щось у висновках про причину смерті? Та ні. Просто перед смертю він вдихнув частинку пуху. Мене інше дивує. Як хлопчик задихнувся від того, що йому заклеїли рот, коли носові дихальні шляхи були абсолютно чистими? А він міг дихати носом? Угу. Важко сказати, що стало причиною зупинки дихання, але факт смерті через асфіксію залишається. Агенти справедливості. Синочку! Тіо! Це пограбування, яке закінчилося випадковим вбивством хлопчика. Власник цього відбитка – Андрій Кравченко, домушник зі стажем. Під час пограбування загинула дитина. Набили ми в тій хаті. Але дітей ми не чіпали. Але у крові її сина дійсно були знайдені сильнодіючі седативні препарати. Ну, розповідай, я тебе уважно слухаю. Ні-ні, дороби свою справу, а потім уважно вислухаєш. Я феноменально сконцентрований на твоїй розповіді. Ну що ж, гаразд. Ти розумієш, ця справа з пограбуванням і смертю хлопчика, ми вважали, що вона закрита. А злочинців спіймали, вони зізналися, що були у будинку Самойлових. Аж доки у цій справі не з'явилися дивні обставини. Дивні? Угу. Різник. Різник. Виявив у крові хлопчика заспокійливе, а в його верхніх дихальних шляхах було пір'я пташки марабу. Марабу, шмарабу. Справа дуже серйозна. Ну що ти за людина, Івченко? Справу вже передають до суду. Я запакував всі докази, щоб передати їх слідчому. Він має приєднати їх до справи. Ну тут з'являєшся ти. І просиш мені це все тобі показувати. Прошу. Не вимагаю, а прошу. Розумієш різницю? А за мною старий не заржавіє. Назара, тут у мене тортик, кава і міцний бальзам. Тримай. Так. Ось лише по старій дружбі я тобі допомагаю. Дякую. Вибачай нас за незручності. З ним завжди одні незручності. Ну, оглядайте, я поки чаю поставлю. Дякую тобі дуже. Мені каркаде. Люблю каркаде. Так, цой, де мені? Ти ж докази псуєш. Не псую, а добуваю. Ти ж хочеш розкрити справу? Давай. Ну що, поглянули? Та! Да про що ми говоримо? Ніхто без мого відома не міг дати моїй дитині ніякі ліки. Ні. І взагалі, яке заспокійливе. Тіма був спокійною дитиною. А Тіма ходив у садочок? Ні, у нього була няня. Дуже хороша жінка, вона звільнилася після смерті сина. А ви казали, що того вечора збиралися на вечірку. А з дітьми мала залишитись няня? Ну, так. Чекайте, ви думаєте, це няня дала Тімі заспокійливе? Але я не розумію, навіщо. Він нормально засинав завжди. А розкажіть, будь ласка, ще раз детальніше про той вечір. Ми з кумами збиралися на вечірку. Ну, як вечірку?
ні джазу. Тому попросили няню нас заночувати. Ми зібралися і десь о 11:30 вже виїхали з дому. Дорогою подзвонила кума, сказала, що мала в них чимось отруїлася. Ну і ми повернулися. О 12:00 вже були вдома і відпустили няню. Вона взяла таксі і поїхала. Ну а далі ви все знаєте. Інна, скидається на те, що грабіжники були в курсі, що вас не буде вдома. Що ви маєте на увазі? Ну, ви не думаєте, що у грабіжників був спільник у вашому домі? Він попередив їх, що вас не буде цілу ніч, але не встиг попередити, що ви повертаєтеся. Ви думаєте, що це няня? Можна припустити, що вона підсипала заспокійливе дітям, аби вони міцно спали. Але ж тоді вона повинна була дати ліки і Каті. А як це перевірити? Боюсь, що вже пізно. Треба було робити аналізи ще тоді. А ви швидко влаштувалися на роботу, не минуло й 2 тижнів. Ця родина давно хотіла мене переманити. От це і склалося. Подивіться, будь ласка, вам знайомі ці люди? Ні, не знайомі. Це підозрювані? Ну, можна і так сказати. А які стосунки у вас були із Самойловими? Нормальні. Вони мене не ображали. Я теж намагалася виконати свою роботу добре. І діти хороші. Катя спокійна, відповідальна дівчинка. І братика любила. А Тімочка, вибачте, мені важко про нього говорити. Важко говорити тому, що совість замучила. Мене? Ви про що? Про те, що ви навели своїх спільників на будинок Самойлових, розраховуючи, що їх не буде вдома. Що за маячню ви несете? Через вас помер Тіма. А як ви поясните заспокійливе, яке знайшли у крові хлопчика? Ви що, думаєте, що я дала дітям якісь снодійне, щоб грабіжники спокійно обчистили будинок? Я не давала ті мені ніяких ліків. Гаразд, якщо не ви, то хто? Я знаю, хто це зробив. Не буду! Не буду! Не буду! Тімочка, не будеш, не треба облишти цю іграшку вже! Що тут відбувається? Чому не можна заспокоїти дитину? Він зараз заспокоїться. Що ти поводиш себе як баба? Ти мужик чи хто? Зараз я це припиню. Не буду, не буду! Заспокойся, не заспокойся. Буду. На, ковтай, швидко! У Тіму були часті істерики? Не істерики, а напади. Я вважаю, що Тіма був аутистом. Дивно. Інна сказала, що хлопчик був абсолютно здоровим, тому її і здивували препарати, які знайшли у його крові. Я розумію, Інну. Вона не вважала поведінку Тіму за діагноз. Але ж я бачила. А Віктор, він взагалі не терпів Тіміних істерик. Одразу грубо намагався втихомирити. Тіма лякався. І ставало ще гірше. А батько часто давав ліки сину? Я бачила лише один раз. І Віктор сказав, що це валеріанка. Але одного разу в смітнику я знайшла упаковку від феназепаму. Так, а чому ви про це нічого не сказали Інні? Я й подумати не могла, що він робить це систематично. Але як людина з медичною освітою, можу вам сказати, що якщо Віктор в останній вечір дав Тімошці феназепам, то це могло призвести до зупинки дихання, коли йому заклеїли рот. Доброго дня. Я не зрозумів. Інно, а що вони тут роблять? Вони допомагають знайти вбивцю Тіми. Але ж я казав, що не дозволю. Віктор, у нас є нові факти щодо смерті вашого сина. Няня стверджує, що бачила у вашому домі сильнодіюче, заспокійливе. Ну то й що? В мене нервова робота. Я постійно щось приймаю для зняття стресу. Та пийте на здоров'я. Тільки ці ліки виявили в крові вашого сина. Інна нічого не давала. А няня бачила, що це робили ви. А передозування заспокійливим могло призвести до зупинки дихання, коли хлопчику заклеїли рота. О, Господи. Вітю, це правда? Ти йому щось давав?
Я більше не міг терпіти його постійні істерики. Вічний вереск, вічні крики. Але ж це нормально для дітей. Ненормально. Він був хворою дитиною, а ти відмовлялася це бачити. Його треба було лікувати. Та як ти можеш так говорити? Це ж наш син. Ну що, тепер ти задоволений? Ти його вилікував. Я не хотів. Я хотів йому допомогти. Забирайся. Забирайся, Вітю, ти нелюд. Ти вбив нашого сина. Боже, Боже, бідолашні Самойлови. Навіть страшно уявити, що вони зараз переживають. По суті, Віктор вбив Тіму і має нести відповідальність. А ви не знаєте, він до слідчого ходив? Не знаю. Знаю точно, що вдома він не живе. А от де бував, хто його знає. Але якщо ані він, ані Інна не заявили нічого про дійсні причини смерті Тимофія, то я гадаю, що це варто буде зробити вам. Вівченко телефонував. А він дослідив скотч, який викрав, із речових доказів. Як вкрав? Ну, не про те мова. Справа в тім, що на скотчі, яким заклеїли рот хлопчику, відсутня деформація від мімічних рухів обличчя, а також відсутні залишки слини. А на скотчі, яким заклеїли рот Каті, усе це є. Такі які висновки зробив Вівченко? Він вважає, що хлопчик був мертвим, коли йому заклеїли рот. Так а якщо заклеювали рот мертвій дитині, що спричинило асфіксію, невже передозування заспокійливо? О. О, Господи. Інна, що їй скажу? Алло? Добрий день, Інна. Правда? Чудова ідея. Ми обов'язково з Каріною прийдемо. Дякуємо за запрошення. До завтра. Не наважилась сказати? Слухай, завтра у Каті день народження. Інна збирається влаштувати для неї свято. І правильно. Дівчинка стільки пережила. Інна сподівається, що це хоч якось відволіче її від усього цього жаху. А ми з Каріною запрошені. Буде нагода поговорити з Інною. Наталю, а де Катя? Напевно, вона не наважується вийти до нас. Їй зараз непросто. О, ось вона. А от і наша красуня-іменинниця. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Що сталося? Все добре. Каріночко, біжи, будь ласка, до дітей. Інно, мені треба зараз поговорити з вами і Катрусею. Але я зараз не можу, у нас гості. Це дуже важливо. Добре, ходімо. Про що ви хотіли поговорити? У мене є нова інформація стосовно смерті Тіма. І беззаперечні докази, що коли йому заклеювали рот скотчем, він уже був мертвим. І що це означає? Що грабіжники ні при чому? Від чого помер мій синочок? Від передозування заспокійливим? Це Віктор винен. Він повинен сісти в тюрму за вбивство. Ні, це не тато. Тато не винен. Я хотіла сховатися, щоб нас не знайшли. Іди на другий поверх. Глянь, чи чисто на горі. Тіма!
Сіма, вставай сам, ти важкий. Хвилинку, помовчи. Помовчи. Я тебе благаю, помовчи. Це така гра, помовчи. Все буде добре. Помовчи. Скажи, а скільки часу ви просиділи з братиком у шафі? Не знаю. Довго. А потім прийшов тато. Фух. Татко. Все добре. Зараз я вас витягну. Тіма. Тіма. Він не дихає. Це я? Я затулила йому рот. Він не хотів кричати. Я боялася, що нас знайдуть. Татко, я не хотіла. Я не хотіла. Катюша, тихенько. Його вбила. Я не хотіла. А що я мамі скажу? Мама мені ніколи не пробачить. Послухай мене, послухай. Послухай. Мама нічого не дізнається. Мовчи і роби все те, що я тобі скажу. І мамі нічого не кажи. Ти зрозуміла? В тебе є скотч? Добре. Скажеш, що в кімнату вдерлися злочинці. І зв'язали вас з братом. Ти дуже злякалася, нічого не пам'ятаєш. І так лежала, поки я не прийшов. Зрозуміла? Добре, лягай, я вас лежу. А тато намагався надати першу допомогу? Зробити штучне дихання? Ні, він одразу не з'їдав. Я не можу в це повірити. Мамусю, я не хотіла. Я хотіла сховатися. Мамусю. Тихо, ти не винна. Це не ти. А що, Інна, буде писати в поліцію заяву на чоловіка? Не знаю. Вона не бере трубку. Мирослав Іванович сказав, що в їхньому будинку порожньо. Вирішили змінити оточення. Втекти. Але ж від себе не втечеш. І від минулого, і від болю, і від почуття провини. Є речі, яких не уникнути. Таке життя.